Вивозять з гарячих регіонів, лікують, допомагають з подальшим переїздом. Спочатку повномасштабної російської агресії дніпровські християни врятували понад 11 тисяч людей. Шелтер вони організували у своєму приході. Одночасно тут можуть розмістити майже сотню переселенців, які тікають з рідного дому практично з однією валізою. Буває, доводиться й потіснитися, коли з евакуаційного потягу забирають набагато більше людей, ніж розраховували. Проте, кажуть волонтери, де добрі люди, там хата та не тісна. Цьому залізному коню приблизно 30 років. Це одна з машин в автопарку волонтерів. Цією автівкою небагато. Я думаю, людей може до 100. Бо потім зрозуміло, що треба більш потужне, більш швидке, бо трошки снаряди швидше і кулі летять, чим вона їде. Нині бусик практично щодня чергує на залізничному вокзалі. Чекає евакопутяг з Покровська. Востаннє зібрали до шелтера 80 людей. Пані Любов тут вже тиждень. Її вивезли з Авдіївки. Каже, останньою краплею став обстріл, під час якого знищили квартиру сусідки. Все, я здалася. Я зібрала сина. Сусід, він мальчик один зі мною. Ми втроєм залишилися в домі. Один ще там залишився, але він раз з батьками залишився. І ми все, виїхали. Нас волонтери, спасибо їм, вивозили. Ми від школи від'їжджали. Я думала, що не виїдемо. Так стріляли. Ну, страшно дуже. У нас дома всі в Авдіївці. Це не вдома уцілевшого. Везде, як говориться, окна або повністю ями. З початку російської агресії дніпровська християнська спільнота евакуювала з найнебезпечніших районів та прихистила в себе понад 11 тисяч українців. Розміщують людей у приході, де створили транзитний хаб та шелтер. Бували такі моменти, коли ми працювали 24/7, щоб задовольнити потреби людей. Бували дні, коли в нас ночувало до 200 людей за одні сутки. Тобто наплив людей, як ви бачите, дуже серйозний. Мінімально люди пару суток, максимально є люди, які і навіть по місяцю. Нема куди їм їхати. Бахмут, Краматорськ, Покровськ, Дніпро. Цей маршрут подолала пані Надія з чоловіком. Каже, чекає, поки волонтери зроблять документи. Попереду в родини далека подорож до Норвегії. Там чоловіку, в якого онкозахворювання, нададуть допомогу, розповідає жінка. Але вона і досі подумки в рідному місті. Город очень красивый, город Рос его называли, для жизни он очень красивый городок. Мы уже когда ехали, объезжали весь город, забирали людей, он был очень разрушен, и много было, каждый район был поврежденный уже, был ракетные обстрелы, и каждый район был поврежденный. Вот как я уезжала, каким я его запомнила. Є серед евакуйованих і поранені, тож тут чергує група медиків. Але переважно все ж таки через стрес у людей проблеми із серцем, нервові зриви або застуди, каже пані Світлана, педіатр з 25-річним стажем. Чаще всього це звичайний врачебний осмотр по органам і системам. І, відповідно, які симптоми превалірують, така ж буде неотложна допомога. Наприклад, боль в серці, у нас є кардіальна аптечка, кардіологія неотложка. Я думала, что как-то не совсем получится, как-то запереживала, а смотрю, ничего, все получается. За логістику в шелтері відповідальний Владислав. Хлопцю лише 20, проте він, не вагаючись, включився у волонтерство. Він і водій, який доправляє переселенців до центру, і вихователь для маленьких підопічних, і аніматор, коли потрібно розважити дітей. Зізнається, іноді важко. Бували дні, коли доводилося приймати одночасно по кілька сотень людей. У нас може виїхати 5 машин, може виїхати до 10 машин. Тобто у нас сюди по-разному буде. Тяжко буває, буває, ти не спиш ночами і днями, тому що тебе люди ночі приїжджають, у тебе днем теж якісь ситуації, то там поранених привезуть. Коштами та забезпеченням людей найнеобхіднішим дніпровським християнам допомагають іноземні благодійники. Волонтери кажуть, працюватимуть, поки люди потребуватимуть їхньої допомоги. Альона Вєтрова, Данило Мага, Open News, телеканал «Відкритий».